Дах садочку у селі Крива, який зведений ще у 1989 році, останні 10 років потребує капітального ремонту. Зараз виховується 105 діточок і 25 дітей у короткотривалій групі. Це при школі 1-3 ступеня, при Кривській школі, тому що у нас недостатньо приміщення для короткотривалої групи. 105 вихованців садочку та ще 25 дітей групи короткотривалого перебування разом із колективом ДНЗ роками відвідували приміщення, у яких навчатись було некомфортно. Другий поверх всюди практично протікало. Ми як могли, так залатували частково, як могли своїми силами, але це не спасало ситуацію. Останні 8 років куди тільки не зверталася очільниця садочку, аби відремонтували дах, та безрезультатно. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки вдалося вирішити проблему. Кошторисна вартість 543 тисячі, з них 460 тисяч виділені з державної субвенції за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича, 83 тисячі з місцевого бюджету. Наразі тривають підготовчі роботи, і вже за кілька днів бригада почне розбирати старий шифер. Будуть замінюватися балки, стропила, і потім буде повністю ремонт криші. Старий шифер буде, як обично, мінятися, буде обрешотка там ставитися, покриття буде металопрофіль, а там у нас якраз привезений. За сприятливих погодних умов планують до кінця вересня закінчити капітальний ремонт даху.